першочергові дії при наданні домедичної допомоги постраждалим за підозри шоку. Власне, шоковий стан є термінальним станом, тому вірною тактикою в разі підозри на шок є викликати швидку допомогу. На жаль, боротися з ним голими руками неможливо. Тому вірною відповіддю буде варіант А. Той, що передбачає в першу чергу викликати екстрену медичну допомогу.